Привіт, привіт, друзі! Всім привіт! Як гадаєте, як звуть тих людей, хто лікує тварин? Я гадаю, що їх звати ветеринари. Так, цілком вірно. Ветеринари – це фахівці, які спеціалізуються на тому, що вони лікують тварин. Що тобі відомо про ветеринарів? Вони лікують тварин від хвороб та піклуються за ними. А що мусить знати ветеринар? Оскільки я знаю, що лікувати тварин дуже складно. Коли до тебе приводять якусь певну тваринку, то ти не можеш у неї запитати так, що в неї болить або що її турбує. Ну і як от ветеринару дізнатися, що ж насправді турбує тваринку? Ветеринар повинен знати анатомію, медицину, а також вони повинні знати, як ставити уколи тваринам. А як ти гадаєш, чи безпечна це є професія, оскільки дуже часто ветеринари можуть лікувати або потрібно лікувати якусь тваринку, наприклад, хижака? Мені здається, що це дуже травмоопасна професія, тому що тебе можуть вкусити якась змія або навіть собака. Якісь тварини, так, бувають агресивними. Як ти гадаєш, що треба робити ветеринару, чи що знати, щоб уникнути цього, чи може якось потоваришувати з тваринами, щоб вони їх не кусали? Мені здається, що треба якось тварини заспокоїти, там, погладити її, чи поговорити з нею. Так, цілком вірно. Ще я знаю, що ветеринари, вони лікують, ну, мають лікувати всіх тварин без винятку. Як домашніх, так і хижих. Ну, а здебільшого також, як у зоопарках. Наприклад, дуже багато хижих тварин, і дуже часто ветеринару доводиться, наприклад, робити щеплення тигрові або лізти до пащі крокодила. Як ти гадаєш, як вони це роблять? Наскільки це треба бути сміливим, щоб дійсно це зробити? Це, напевно, вже роблять фахівці своєї справи, які дуже захоплюються своєю роботою, тому що не кожна людина зможе полізти до пащі крокодила. Так, ну і взагалі ветеринарам не тільки до домашніх та хижих тварин треба шукати підхід. З усіма тваринами вони мусять ладити, так? Так. Наприклад, от якщо приводять ветеринару тваринку, як він може, і взагалі, що він повинен знати, цей ветеринар, про тварину? Яка це тварина, хижа чи домашня, це обов'язково. Також він повинен знати причину хвороби та чим ця тваринка хворіє, щоб поставити діагноз. Яка ця професія взагалі, вона популярна зараз чи як? Вона потрібна суспільству? Ця професія зараз актуальна, тому що багато людей почали заводити домашніх тварин, але дуже мало місць для цих людей, ветеринарів. Проте ця професія є дуже поширеною, і якщо ми бачимо, що у кожного є песики або котики, або якісь ще тварини, то рано чи пізно їх повинні відводити до ветеринарів, так? Як взагалі піклуватися про тваринку, і коли ми можемо помітити, що з нею щось не так, і що її треба вести до ветеринара? Коли тваринка перестає їсти нормально, стає дуже такою, не дуже активною. Активною, так. І коли тваринка не хоче з тобою гратися, напевно. Якщо тваринка втомилася, наприклад, і не хоче гратися, ти все одно її потягнеш до ветеринара. Ні, коли це регулярно. Так, дійсно. Або зникає апетит, або тваринка дійсно почуває себе втомленою, то це перші симптоми того, що її треба вести до ветеринара. А які, власне, ти знаєш домашніх тварин? Знаєш, що їх дуже багато. Сьогодні, тим паче. Котики, собачки, хом'ячки. Також я знаю те, що пауків заводять деякі. Змій. Дуже багато. Дуже багато людей, дійсно, зараз домашніх тварин приручують навіть серед хижих тварин. Знаю, що навіть люди якось зважуються на те, що вони придбають тигра і вирощують в себе вдома тигра або лева, або ще якусь таку хижу тварину. Дійсно, це таке і є. Проте зараз ми хочемо послухати, що про домашніх тварин знають наші малята. Домашние животные – это те, которые люди берут домой и
Они еще их ухаживают, воспитают, дрессируют. Это такие зверюшки, которые живут у тебя дома, у которых есть хозяин. Они делают тебе такое разное. Животные называются корова. Бывают разные животные. Они бывают кошки, собаки, черепахи, морские свинки. Их покупают в магазине, а потом они... дома. Чтобы им не было холодно, чтобы они не голодали и не умирали с голоду. Когда наступит зима, они будут без хозяина, они могут замерзнуть. А так человек их забирает себе и ухаживает за ними. Ліза, а скажи, а в тебе є вдома домашні тварини? Так, в мене є котик та маленька собачка Герберт та Чарлик. Як ти за ними доглядаєш? Я їх годую, розчісую. З котиком я дуже часто граюся, але з собачкою не так часто. Чи відводила ти колись цих тваринок до ветеринарів? Цих тваринок я ще не відводила, але перед цим в мене був котик, якого я відвела до ветеринара, і ветеринар його дуже так роздивлявся, там, як стоматолог. Напевно, котик більше ніколи не піде до ветеринара, так? Він думає, та ну його того ветеринара. Не піде. Як ти гадаєш, а от якщо не вести тварину до ветеринара, а чи можна займатися самолікуванням цієї тварини, чи це є небезпечно? Це небезпечно, тому що ви не знаєте, як ця хвороба називається, які потрібні ліки для цієї хвороби. І якщо ви не ветеринар, звісно, то я гадаю, що не треба. Я знаю, що дуже багато людей, вони займаються самолікуванням. Вони йдуть до зоомагазину, запитують у продавця, які певні пігулки або, можливо, навіть вакцину купити тваринці. Ну і, власне, купують і самі роблять, ставлять щеплення і таке інше. Як ти гадаєш, чи правильно це, чи все-таки люди повинні відводити до ветеринарів тварин? Люди повинні відводити до ветеринарів тварин, тому що вони можуть нашкодити твоїй кішці, собачці, хом'ячку. Так. І вони навіть можуть вмерти. На жаль. Якщо людина не знає, як правильно робити щеплення, то краще за все це не робити, а відвести до професіонала, який це і зробить. Тож, що ж ми все говоримо та говоримо про ветеринарів, краще давайте про них зараз і подивимось наш сюжет. Професіоналів, що піклуються про здоров'я братів наших менших, називають ветеринарами. Професія ветеринарів не така вже й популярна, адже не кожному під силу надавати медичну допомогу тваринам. Але попри все, фахівці цієї галузі є затребуваними, оскільки чи не в кожного вдома живе пухнастик. Сфера діяльності ветеринарів широка. Вони можуть працювати у ветеринарних клініках та обслуговувати тваринок, або перебувати у лабораторіях, досліджуючи вакцини та ліки для тварин. Справжнім ветеринарам притаманна абсолютна і безмежна любов до всіх тварин, вміння швидко приймати рішення у ситуаціях, фізична витривалість, а також сміливість. Ветеринарів цінують за їх знання у лікуванні тваринок, адже не так і просто встановити діагноз пухнастику, котрий не скаже про свої почуття. Професія є справжнім покликанням для людей, котрі не просто люблять тварин, а й прагнуть їм допомагати. Якщо ви тримаєте вдома хатніх тваринок, то не забувайте їх постійно відводити до лікарів, якщо помітили, якщо тваринки занедужали. Так? Так. Ну, а на сьогодні, малята, ми з вами прощаємося. Бажаємо вам гарного дня та веселого настрою. До зустрічі! До побачення!